Друзі, сьогодні той особливий день, той особливий ранок, коли ми з Яною маємо можливість і нагоду звернутися до Миколая конкретно і озвучити усі свої бажання та мрії. До нашої студії сьогодні завітав народний артист України, актор Волинського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Олександр Якимчук. Доброго вам ранку! Доброго ранку. Перш за все, зі святом нас вітаємо також, адже для Миколая це особливе свято, як на мене. Ну і що ж, пригадайте, коли вперше ви перевтілилися в образ Святого Миколая? Коли це було, чому так сталося? Знаєте, напевно, образ Святого Миколая завжди на побутовому рівні жив в сім'ях, в родинах, але на сцену, на площу, на екрани телевізорів він, мабуть, вийшов тоді, коли почалася незалежна Україна. От десь відтоді я, мабуть, і перевтілився в образ Святого Миколая. Не тільки я один, багато акторів нашого театру робили це. Коли навіть на початку ми ввели в дитячі ранки цей персонаж, він виходив, дарував подарунки, але діти питали в кінці, а де Дід Мороз? І тоді ми вирішили, хай вони живуть мирно, поруч, разом, кожен виконує свою функцію. От десь відтоді Святий Миколай з'явився на площі біля театру, почав засвічувати новорічні ялинки. Ось десь відтоді я й почав перевтілюватися в цей образ. Чи пригадуєте своє дитинство? Чи тоді ось вже знали про такого персонажа, як Святий Миколай, писати йому листи, загадувати бажання? Як це було у вашому дитинстві? Дій Богу, ми тоді не знали про Святого Миколая, мабуть, нам не розповідали наші батьки, хоча, я ж кажу, в сім'ї про це мова йшла, але оскільки ми були виховані піонерською організацією, комсомолом, ми тоді про це не думали. І Святий Миколай, слава Богу, з'явився разом з незалежною Україною. А ось у вас величезний досвід. Ви виконуєте роль щороку не лише Святого Миколая, а й Діда Мороза. І ось скажіть особисто по власних відчуттях, чим відрізняються ці два персонажі? Ось кожен з них який він? Я скажу не по своїх відчуттях. На початку, коли нас запрошували, акторів нашого театру, запрошували в дитячі садочки, в школи, і всі сподівалися, що прийде Святий Миколай і почне з дітками гратись так само, як і грається Дід Мороз. Перекидатись через голову, бігати навколо ялинки. У нас різні функції. Дід Мороз – це казковий персонаж, який може собі це дозволити. Святий має іншу функцію. Він святий. Він приходить іноді сам, іноді приходить з ангелятами, іноді з чортиком, який несе різочки. І нехорошим діткам дарує різочки, а хорошим дарує миколайчики. Так от, на цьому так і різняться ці два персонажі. А як ставитися, власне, до дискусії? Чи повинен в Україні бути тільки Святий Миколай, чи все ж таки повинен бути і Святий Миколай та Дід Мороз? Це все залежить від людини, як вона бачить це. На даному етапі в нас вони функціонують поруч. І вони не сваряться між собою. Деякі рамки були такі, коли до нас приходив ще і Санта-Клаус, і Папа Ноелія, і всі-всі-всі Миколаї, Діди Морози, які є у світі, вони приходили, хай вони дружать з дітками. Чим більше подарунків, тим краще. Ставлення діток до Святого Миколая з роками чи змінилося? І ось ця віра. Я думаю, що змінилося на краще, тому що діти, ну, це вже не так давно, почали писати листи Святому Миколаю, отримувати від нього подарунки. Я це бачу по своїх дітях, по своїх внуках. Вони сподіваються на подарунки від Святого Миколая. І в мене вчора внук прийшов зі школи і дуже плакав, що за контрольну він отримав меншу оцінку. І що Миколай йому нічого не подарує. Він не хвилювався через те, що різочку принесе Миколай. Ні. Він сподівався на хороший подарунок, на хороші успіхи в школі. І раптом не трапилось так, як він сподівався. І вже дорослого хлопця було важко втихомирити. Переконати, але ви вдома все буде добре. Перевтілюєтеся в образ Святого Миколая. Ви знаєте, раніше перевтілювався. І в образ Святого Миколая, в Діда Мороза, ходив по друзях, вітав
співмешканців по під'їзду, знав, в кого які діти є. В цих образах заходив, вітав. Мами з татами готували якісь подарунки, які нібито я давав діткам. Але, знаєте, коли Дід Мороз дістає подарунок із сумки, то кажуть, що Святий Миколай ложить його під подушку. Або робить це вночі, щоб ніхто не знав. Так, як і в історії було. Миколай робив свої вчинки тихо, не афішуючи їх. Так і зараз. Так і зараз, так? Ось, власне, різка під подушку, так? Знаємо ось таке, що, власне, неслухняні дітки отримують під подушку різочку, а ось слухняні, власне, отримують бажані подарунки. Ну, але зрозуміло, що Святий Миколай добрий до всіх і все ж таки приносить подарунки. Але як ставитись до подарунку різочки? Чи варто все ж таки дарувати ось таке? Якщо це можна назвати подарунком, звичайно. Це подарунок, але це подарунок в плані виховання, щоб діти знали, що може бути і таке. За хороші вчинки отримаєш гарний подарунок, за погані вчинки. Так що треба самому вибирати, що хочеш отримати. Такий виховний момент, але, як на мене, він діє і для дорослих. Хотілося б, щоб діяв. Сучасні дітки, про що вони мріють, якщо доводиться з ними спілкуватись, чого вони сьогодні бажають? Ви знаєте, бажання бувають зовсім різні. Я пригадую випадок, ми в театрі колись проводили новорічні ранки і просили дітей писати листи. Вони прямо на раночку брали бумагу, малювали Святого Миколая, Діда Мороза, ялиночку і писали свої побажання, що вони хочуть. Іноді було боляче читати. Діти просили найелементарніше. Хоч яких-небудь цукерок, хоч яких-небудь. Це було читати страшно. От. І такі є. Хтось хоче комп'ютер і нову машину, а хтось хоче хоч яких-небудь цукерок. Так. Ну, таке. Для мене з дитинства Святий Миколай не лише з якимись тим матеріальними речами асоціювався, а справді з якимись такими маленькими мріями я собі щось загадувала. І я точно знала, що упродовж місяця, я чомусь вірила, що грудень – це такий особливий місяць, ті бажання вони здійснюються. Що б ви порадили батькам робити для того, аби справді ця віра в діток залишалася якнайдовше? Та, ми всі розуміємо, вони виростають, вони йдуть до садочку і вже розуміють, що там мама під подушку кладе щось там чи тато, а не Святий Миколай. Але все ж, ми не говоримо про матеріальне, а ми говоримо про щось духовне, світле. Ви гарно сказали, духовне, світле. Якщо це зберігати, то навіть і в 40, і в 50 будеш сподіватися на подарунок від Святого Миколая. Це десь глибоко в душі, а не тільки матеріальне те, що можна зачепити рукою. Це щось більше. І хотілося, щоб ця віра жила і в дорослих. Ось, власне, ми пригадали про те, які листи були, так? А ось, чи були якісь курйозні випадки? Наприклад, дитина там за бороду хотіла вас зачіпати, так? Хотіла побачити, переконатися в тому, чи вона справжня. Щось таке було, яке вам запам'яталось? Ви знаєте, діти відносяться і до Діда Мороза, і до Святого Миколая з повагою. За бороду хотіли хопити дорослі. Особливо, коли це були не дуже адекватні люди. Колись було таке повір'я, що потримати Діда Мороза за бороду, а Снігуроньку за кіску, і загадати в той момент бажання. Багато разів відривали цю бороду, яка приклеювалась. Так що це, скоріше, дорослих так, прерогатива. Діти сприймають і одного персонажа, і другого адекватно. Так, тому дорослі, не чіпайте Святого Миколая та Діда Морозу за бороду. Йому це максимум, мінімум, як неприємно, а максимум, ну все ж таки неприємно. Ну, знаєте, Святий Миколай, оскільки ми створюємо цей образ, говорить, що він все знає. Так що ваші бажання не треба йому озвучувати. Він і так знає, що кому подарувати. Так. А ми вже з Яною і з нашою командою список приготували. Думали, наприкінці ефіру вам озвучимо і нічого, почнемо. Це не зашкодить. Я цей список прийму. Сьогодні, можливо, упродовж тижня, упродовж місяця в образі Святого Миколая. Де вас можна побачити? Зараз у драматичному театрі відбуваються святкові події. Так, але зараз немає у наших
зустрічами з дітьми, образу Святого Миколая. Він з'являється іноді. Але от завтра, сьогодні, наприклад, буде засвічуватись головна ялинка міста. Так. Так що о 4-й годині починається це дійство на театральному майдані, туди з'явиться Святий Миколай. Завтра будуть засвічуватись ялинки в мікрорайонах міста. Дехто проводить, ну, таке слово нехороше, корпоративи для своїх дітей. І там будуть наші виконавці. Зустрінемось на вулиці. Так, що сьогодні обов'язково потрібно брати свою малечу о 16-й прийти до головної нашої Луцької ялинки, побачити чудотворця, та я думаю, що взагалі ця атмосфера особлива. Ну і на сам кінець хочемо, щоб ви сьогодні в такий особливий день чогось побажали, що вважаєте за потрібне і малечі, і дорослим. Вітаю, любі, кожного із вас і щирим серцем всіх благословляю. З-під хмар величних, з-під небесних висот, Господь предвічний, Отець всіх щедрот, мене до вас, любі, в ці дні посилає, і я Його волю охоче сповняю. Всім вам здоров'я, радості назичу, і ангелів-хранителів закличую, щоб хоронили вас від зла, несли спасіння, щоб кожен день, почавшись у молитві, приносив задоволення у потребах, скріпляв матеріально і духовно. І ще одне вам зичу – милосердя. Вірніш не вам, а від вас, отим, хто просить, хто хрест несе тяжкий і хто страждає. У милості добро лиш проростає. Як охоронець, патрон міста Луцька, бажаю вам, дорогі лучани, волиняни, гості нашого краю, веселих різдвяних і новорічних свят. Нехай мільйонами вогників засвітяться новорічні різдвяні ялинки, а від цього заблищать щастям людські очі, а в душах і серцях поселиться мир і любов. Нехай дорослі живуть за законами Божими і слугують добрим прикладом для молоді. А дітки ростуть в опіці, ласці, любові, з повагою до батьків і вчителів і виростають гарною опорою в майбутньому для України. До усіх звертаюсь. Нехай попри всі труднощі, негаразди, війну і сльози, нам вистачить мужності, сили, бажання і уміння зробити життя один одного кращим. Нехай у ці святкові дні кожен з вас отримає той подарунок, на який сподівався і який заслужив. Щастя і добра вам, успіхів і процвітання вам і Україні. За це щоденно перед Господом Богом молитись буду. Зі святами вас, любі мої! Це найпрекрасніше привітання, яке ми могли сьогодні почути у прямому ефірі ранку. Дякуємо вам за те, що завітали і подарували ще трішечки віри.